персика винесли на балкон, щоб насолоджувався повітрям. У нас тут машини їздять, вантажівки гудуть так. Тримаємо його крепко. Сонце на нього світить, він такий аж блистить весь. Правда, я трохи закриваю на сонці. Такий яскравий, яскравий, да, персик? Що від... От як чуєте, у нас тут вантажівки ганяють. Персика відволікають, да? Присівань. Гарно на балконі, да? Вже ходить, підходить під балкон. Ну він не мявкає так, мурчить там, такі звуки видає, типу, незрозумілі. То підходимо, беремо його на руки, виносимо. Поки боїться, двері як там відкриваєш, то так дивиться на балкон, ну не вибігає. То сваримося, щоб не вибігав сюди. У нас балкон не заскляний там. Да, персень? Красунчик дим. О, тож. На сонце дивиться. Якраз в цій стороні. Сонце на нього світить. Це вулиця, персик. Тут це не село тобі. Тут вантажівки ганяють, машини їздять. Да? Горозі дикі, злякався. Маленький. Не бійся, не бійся. Да. Хороший котик, хороший. Вот. Добре, не буду доволікати. Насолоджуюся сонечком. Вітерець трохи продуває. Хорошо.